take fright. Yourself in this world and stop the soldier. Отлично. Дуже добре. It's very important to tape it. Tape it and fix it. Okay, sorry. Трошечки твоїх косей забрали. Да, вам винесуть цей жезл. Можна, будь ласка, працювати всім? Всім працювати можна? А так гарно. And when she starts singing, when the lift starts, there's a little. Помаленьку. Помаленьку. Давай руці. Elephant? Not an elephant. Дивіться, як там гарно. Снігу лежить на горах. Де? Квітка!